крайней мере, нескольким поколениям. Как христианин, я верю, что прочный мир наступит лишь с утверждением Царства Божьего. Однако надо, чтобы государственные руководители взглянули в лицо тому факту, что всепоглощающим желанием народов земли является нефть, а не война. Давайте же настаивать на том, чтобы они действовали в согласии с этим нашим желанием. И главной задачей последних десятилетий века сделали ядерное разоружение. Мы прослушали главы из книги Билли Грэма «Четыре всадника». Ваши отзывы присылайте по адресу 193-0, Россия, Санкт-Петербург, абонентский ящик 100, Радио Стелс, для передачи «Русский библейский институт» на радио. В эфире Радио Теос. С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11650 кГц в диапазоне 25 метров. Тисячоліттями філософи розв'язували проблему вищого розуму. Хто він? Який він? Де він? І якщо він існує, чи знає він про мене? На ці та сотні інших запитань про Бога відповідає священна книга, яку ми називаємо Біблією. Наші найкращі питання для вас, дорогі слухачі щотижневої християнської передачі, напевно, всі ви відчуваєте і добре розумієте, час надзвичайно швидко біжить. Як вчора ми зустрічалися з вами на хвилях радіо, і ось знову лунає вістка спасіння, вістка любові, вістка.